Ви дивитесь новини на Суспільному Волині. Сьогодні у випуску розповімо про наслідки вчорашньої негоди на Волині, людські рештки, які знайшли в Горохові під час розкопок трубопроводу і нову банкноту номіналом 1000 гривень. У студії Ірина Сватула. Доброго вечора. Електропостачання в знеструмлених населених пунктах після вчорашньої негоди сьогодні відновили, розповіла речниця ПрАТ «Волиньобленерго» Інна Ройко. Нагадаємо, через негоду без електрики були 12 населених пунктів. Як розповів речник ДСНС області Володимир Нестеров, сильні пориви вітру поламали дерева в Рожищинському, Ківерцівському, Старовижівському та Маневицькому районах. Сьогодні повалені дерева прибрали з автошляхів, сказав Володимир Нестеров. В селі Суські Словатичі Ківерцівського району з 4 будинків позривало та пошкодило дахи. Частково люди відновили покрівлі. На місці була наша знімальна група, кореспондент Павло Мельничук. Розповість далі. На подвір'ї Василя Гриценюка в селі Суськ повалило грушу. Чоловік каже, дерево обірвало лінії електропередач, тому всю ніч та в день не було електропостачання. Провали, всі провода провали. Я зараз електрика в селі. От тільки що появилося. Тільки от 5 минут, як появилося стіль. А що ви зараз робите? Ну, порядок наводить. Сильний вітер у селі частково позривав покрівлі в 4 будинках і 4 господарських спорудах селян, каже виконувач обов'язків старости села Юрій Самолюк. Бо то перша будівля, вітру нема. Спереду перший будинок. Звідти вітер ураган. Що він так ішов боком і на Словатичі, на Тростянець ту сторону. То якраз це перша хата? Це перша хата, да, це перший будинок, який пострадав. На цьому об'їзді в людей через негоду пошкоджені дахи господарських споруд. На будинку, де мешкає Валентина Моторна, частково зірвало покрівлю із шиферу. Її залатали, аби дощ не затопив хату. Вітер сильний, він це то все несе і піднімає. Йому пригради немає ніякої. Якось раніше то компенсували, раніше як таке було, а зараз не знаю цей рік. Може будуть. Виконувач повноважень старости Юрій Самолюк каже, що нині в Ківерцівській ОТГ, до якої входить село Суськ, підрахували збитки від негоди. По селі подивилися, вирахували збитки, виходить, до 80 шиферин, гвозді, там, лати, пленка. То маємо закупити, вирішити на виконкомі і виділити шифер людям привезти і роботу виконуємо. Були повалені дерева також на участку між Словатичами і Суськом. 4 дерева було повалено через дорогу, маршрутки не ходили, приїхали МЧС Ківерцівські. Раптом десь за півтори години все почистили, прибрали наслідки. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь. П'ятеро з 6 жителів Нововолинська, які напередодні потрапили до лікарні з діагнозом отруєння чадним газом, сьогодні поїхали додому. Про це Суспільному розповів головний лікар Нововолинської центральної міської лікарні Віктор Мороз. Нагадаємо, у ніч з 29 на 30 вересня в одному з помешкань міста стався витік чадного газу. Як розповів Сергій Галащук, начальник Нововолинського відділення поліції, до лікарні потрапили 6, з них 3 працівників швидкої, які прибули на виклик, та 3 дорослих, які перебували на той момент у квартирі. На цих світлинах котел, з якого правоохоронці та працівники Волиньгазу зафіксували витік продуктів горіння. Зі слів Сергія Галащука, котел мешканці квартири встановили самовільно. Станом на сьогодні у лікарні залишається фельдшерка швидкої допомоги. В неврологічному відділенні тільки залишилася одна людина, яка переведена з реанімації. Решта хворих або виписані, або відмовилися від, ну, правильного лікування. Написали відмову від лікування і виписання було то. Одна хвора продовжує лікуватися в неврології. Стан середньої важкості. У Горохові під час розкопок трубопроводу на території колишнього єврейського кладовища знайшли рештки 4 людей. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав директор Українського єврейського комітету Едуард Долинський. Люди, які живуть на вулиці, де знайшли кістки, розповіли, що один із черепів був пробитий. Докладніше у сюжеті.
Це фото оприлюднив у соцмережі директор Українського єврейського комітету Едуард Долинський. Людські черепи лежать на землі просто неба на провулку Галина у Горохові. Юлія Борисюк живе у будинку поруч. Розповіла, людські останки тут виявляють не вперше. Знайдені цього разу рештки, каже, мали пошкодження. Що в нас було, то там були дірки в черепах. Їх, напевно, розстрілювали. І що це дійсно з п'ятниці от фактично лежало на поверхні це все? Бачите, наші люди, вони такі трошки байдужі. І, ну, виходить, що так. А коли це рили? З якого часу воно могло лежати? Може, тиждень назад. То тиждень, ну, бачите, колежа? Тут ні для кого воно не дивина, якщо всі знають, що то єврейське кладовище. І ми живемо тут на тому кладовищі. Ну, так що ж. Міський голова Горохова Віктор Годик каже, що територія єврейського кладовища була поруч із місцем, де знайшли останки 4 людей. Це достеменно відомо, там, де саме було кладовище, там зараз ринок. Так? Тобто зараз там немає будівель таких. А на сьогодні, оце, що ми говоримо за цей випадок, там вже ви самі бачили, що це є забудова. Такого, щоб дійсно, що коли там забудова була, що масово там викопували, чи що там якісь були могили, мені невідомо, принаймні. Але стверджувати, що конкретно там було, я не готовий. Віктор Годик розповів, що мешканці провулку Галана розрили землю, аби виявити пошкодження труб водопостачання. Кістки робітники зібрали у мішок і залишили на тому ж місці. Зі слів міського голови, про знахідку він дізнався у понеділок. Коли б мені тоді в цей час, коли вони там п'ятницю це зробили, щоб мені було хтось повідомив, що так і так, що ми там купали біля своїх домогосподарств, проводили роботи і знайшли рештки. Звичайно, що ми б проривали так, як це має бути. Ми б викликали слідчу оперативну групу, те, що ми сьогодні от зробили. Ми викликали слідчу оперативну групу, ми провели дослідження, тобто зібрали. Останки передали на дослідження судмедексперту, розповів старший слідчий Горохівського відділу поліції Тарас Літковець. Він підтвердив, що один з черепів мав отвір. Це в даному випадку може бути як і від гниття, тому що це не є якийсь механічний, я ж наголошую, що це не є механічне якесь пошкодження в даному випадку. Тобто стверджувати, що це якийсь прокол чи це постріл, я не можу. На даний момент якоїсь інформації, яка би, скажімо так, або підтверджувала, або спростовувала факт, чи це єврейське поховання, а будь-яке інше, немає. В зв'язку з тим, що проведеним оглядом даної земельної ділянки, якихось, скажімо так, там були, в принципі, гроби, надгробків якихось у вигляді каменів, так як це є в євреїв, чи будь-які інші поховання, немає. Після дослідження, каже Тарас Літковець, останки передадуть міській раді для перезахоронення. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь. Нову тисячну купюру показали в банкнотно-монетному дворі Національного банку. Вона з'явиться в обігу 25 жовтня. Як виготовляють банкноту та хто на ній зображений, розкаже Влада Прізова. Перший етап виготовлення купюри – нанесення рельєфного зображення. Саме в цьому цеху друкарські машини роблять перші малюнки майбутньої банкноти. Ось ці зображення, які тут, ось вони записані, тобто вона передає сітки, фарбу на папір. Інтагліо форма – це вже гравюра, вона під тиском. В прямому сенсі видавлює рельєфні зображення. На лицьовому боці тисячної купюри зображений один із засновників Української академії наук – учений Володимир Вернацький. На звороті – президія Національної академії наук. Над дизайном працювали близько року. Тисячна банкнота має близько 20 ступенів захисту, розповів представник Національного банку Володимир Тищенко. Водяний знак проти світла, ви знаєте, повторює портрет Володимира Вернацького. Цифрове позначення номіналу – 1000, теж проти світла ви можете побачити. Рельєфні елементи, портрет, позначення номіналу, знак для людей з послабленим зором, відчувається на дотик, так звана тактильність, знак на суміщення. Якщо проти світла ви дивитесь, ви теж побачите номінал 1000. Захисні стрічки, введена в товщу паперу, віконна, на якій видно позначення номіналу. У цій частині цеху перевіряють якість купюр. От бачите, ось помарочка, бачите? І це вже буде вибракована купюра. Її виріжуть, вона піде в брак. Вибраковка йде купюр на цьому пристрої. На останньому етапі виробництва суцільні аркуші ріжуть на окремі банкноти.
В одній готовій упаковці тисячних банкнот – мільйон гривень. Їх перевіряють на штрих-коди та етикетки. В обіг тисячу гривень ведуть з 25 жовтня. Спочатку випустять близько 5 мільйонів таких купюр. Влада Прізова, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. Від сьогодні під час руху поза населеними пунктами необхідно вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар. Інспектор поліції Волині Андрій Переходько каже, ця вимога правил дорожнього руху діє до 1 травня та є обов'язковою для виконання у будь-який час доби. Луцькі поліцейські виїхали в рейд на автодорогу Луцьк-Рівне, аби поспілкуватися з водіями. Водії зупинили вас за порушення правил дорожнього руху. Яке порушення? Рухаєтеся без ближнього світла фар. Поза населеним пунктом. Також, коли вас зупиняє патрульна поліція, потрібно вмикати світлову аварійну сигналізацію. Вмикніть ще, будь ласка, її, щоб вас бачили на ділянці дороги. Першого жовтня, по-перше, травня, відповідно, потрібно рухатися поза населеним пунктом з вімкненими. Ну, забулися, бачите, тільки починаємо. Подивіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційні документи. Я знаю, бачите, я зараз побачив вас і згадав. Інспектор роти номер 2 патрульної поліції Волині Андрій Переходько до цих водіїв обмежився усним попередженням. Ми ж не є злі порушники. Треба привикнути, що треба, бо забуваєш виключити, забуваєш включити, звичайно. За кілька хвилин профілактичного рейду із патрульними виявили десяток порушників правил дорожнього руху. Інспектор патрульної поліції Андрій Переходько і поліцейська Юлія Горбач розповіли, водіям потрібно пройти адаптаційний період, аби вони не забували вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні поза населеними пунктами. Вони кажуть, перші 2 тижні водії порушуватимуть ці правила. Відповідно до правил дорожнього руху і Кодексу України про адміністративне правопорушення, за дане правопорушення передбачена відповідальність за порушення правил користування попереджувальними сигналами. Тому за це настає відповідальність і ми під час розгляду справи приймаємо рішення, чи водію обмежитись усним зауваженням, чи виписати штраф, чи винести попередження. Їм виправдання, вони повинні слідкувати за правилами дорожнього руху, неухильно їх дотримуватись. Та й все. Які ще порушення зустрічають? Ну, ще з тих порушень це є, водії забувають страхувати свій автомобіль. Це дійсно найбільша проблема. Часто стикаємося з цим. Ремені безпеки наголошуємо, попереджаємо. Всі їздять з увімкненим світлом, тобто дуже рідко хто так. Поза населеним пунктом? Так. В загальному всі з фарами їздять, з увімкненим світлом. А от які ще порушення на дорогах зустрічаєте, що водії не дотримуються? Як правило, перевищення швидкості в населених пунктах. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь. На Волині другий день триває музичний фестиваль «Стравінський та Україна». Сьогодні на заході в музеї-садибі Ігоря Стравінського в Устилузі доктор філологічних наук Віктор Давидюк презентував чотиритомник «Поліська дома». За його словами, це спроба з допомогою давньої української музики реставрувати музичний побут початку ХХ століття, що надихав Стравінського. У Волинському академічному обласному театрі «Ляльок» відбувся концерт фортепіанної музики з творів Сергія Рахманінова. А цими хвилинами в Палаці культури міста Луцька відбувається концерт Галицького академічного камерного хору з програмою «Мирослав Скорик. Учні і послідовники». Глядачі також зустрінуться із британським режисером Тоні Палмером. Про особливості цьогорічного фестивалю Суспільному розповів організатор Василь Ворон. Буде дуже цікавий музичний діалог хорових колективів Києво-Могилянської академії «Почайна» і хорового колективу Інституту музики Люблінського університету Марії Кюрі Складовської. Тобто наші музичні діалоги пам'яті Федора Стравінського, вони вже тепер набирають трошки іншої форми, і ми представляємо
власне, хорові колективи двох потужних навчальних закладів. Ну і, звичайно, ми продовжуємо знайомство із Національним духовим оркестром України, з його новою програмою. Їм 40 років, і ми не могли просто так лишити цей ювілей і цей прекрасний колектив без підтримки. І на цьому інформаційний випуск завершуємо. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті UAV-Волинь за адресою vo.suspilne.media. Я з вами прощаюся, гарного вам вечора.